Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 24 дні. По 3 номеру вона не прослідковувалася, але по цьому номеру видно, що це є тестер для батарей, акумуляторів. Ціна його $5.29. Ось так він виглядає. Принципу роботи я ще толком не знаю, але кому цікаво, пишіть в коментарях, я знімлю додаткове відео. По суті, він би повинен був підключатися до якоїсь акумуляторної батареї. Екранчик засвічується, на якому вказано вольтаж, ампери і заряд, скоріш за все, так, міліампер. І в інший вхід пристрій, який нам потрібно зарядити. Заряд пішов. І тут частково, думаю, що повинно фіксуватися, скільки міліампер перейшло з даного пристрою на телефон. Ну, з часом я розберуся, кому цікаво, пишіть, я знімлю додаткове відео. Ззаду ось така інформація, кому цікаво, нажміть паузу. Ссылка на даний товар буде в описі. Кого такий цікавий пристрій, замовляйте.